Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Війна показала, особисто мені показала і розкрила очі на людей. Ті люди, які були людьми, залишилися ними навіть під час війни, навіть в таких важких, часом нелюдських умовах. А ті, які були гнилими, вони показали своє гниле нутро і стали ще гнилішими. І на превеликий жаль, під час війни кількість гнилих людей у нас не зменшується. На превеликий жаль, в Україні, а збільшується. Ось новий доказ. В селі Мала Глуша Камінь-Каширського району селяни вороже зустріли і вимагали виїхати з села бійця ЗСУ. Володимира Привиця. Уявляєте, селяни Малої Глуші вимагали покинути село бійця ЗСУ. Ображали його, виражались нецензурною лайкою в бік нього. І бійцю ЗСУ стало погано, і він потрапив в лікарню. А Володимир Привиденець, який, будучи інвалідом третьої групи, добровольцем пішов з першого дня в Збройні Сили України. 18 місяців був на сході, був під Бахмутом, награджений. І селяни вимагали, щоб він виїхав з села, виганяли його з села. За чого? За паїв його покійних батьків. Він приїхав успадкувати паї землі, по закону успадкувати. А селяни хотіли просто їх селяни хотіли їх просто розділити між собою, хоча не їхні ж паї, просто розділити. І почали кричати, що він не воював, що він купив ці всі нагороди, що він купив у БД все. За чого? За землі? Страшно. Страшно, коли ціле село виганяє солдата ЗСУ, який приїхав з фронту. Забуваючи, що перед такими потрібно просто кланятись, вклонятися в ноги. Що я вам скажу? Війна. Війна просто розкрила мені очі на людей. Розкрила очі. Якби не війна, я про багатьох би думав, що вони нормальні. А зараз? А зараз Мала Глуша показала всій Україні гниле нутро. На превеликий жаль багатьох українців. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Дякую вам. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.